Київ направив ноту протесту російській стороні через пробиття чергового конвою тилового забезпечення бойовиків. Напередодні з порушенням усіх норм міжнародного права український кордон перетнули з півсотні автомобілів уже 71-го конвою. Російські ЗМІ традиційно повідомили про гуманітарний характер вантажу, але на практиці після прибуття білих камазів з Росії на фронті завжди посилюються атаки бойовиків, про що свідчать і останні зведення з передової.